На теренах Малишкового краю представлено близько 24 релігійних громад. Всі вони були запрошені в районний центр культури на традиційні різдвяні зустрічі. Першим до слова запросили настоятеля Свято-Покровського храму. Він привітав усіх обухівчан від імені Української православної церкви. Побажати всяких гараздів у вашому житті, щоб, так як і сьогодні, і назавжди, нас поєднував Христос, який нас тут зібрав. Опісля прозвучали хвалебні пісні на честь Всевишнього, котрі виконала громада Свято-Покровського храму. Христові здорові, сходу прибували, весело, смиренно Христа привітали, дорами вітають і пісню співають, слава вищий Богу. Католицьку когорту представляли громада костелу Святої Трійці, що на лікарні. Спочатку з вітальним словом до обухівчан звернувся настоятель храму, після чого ім'я Боже славили юні прихожанки костелу. Бажаю всім жителям Обухова, щоб Ісус по справді народився в ваших серцях, щоб дав вам по справді світло, яке буде розвітляти темряви сучасного світу, і щоб він дав надію, яка заведе нас до життя вічного. Дмитро Нечай представив церкву Альфа і Омеги, а пісенне привітання виконав жіночий хор, який належить до цієї релігійної громади. Разом з народженням Ісуса Христа в світ прийшла надія, і ми бачимо, що святе писання Євангеліє сповіщає, що в городі Давидовому народився Христос Ісус Спаситель. Слава Господу! Справжнє дійство підготували для глядачів прихожани храму святого великомученика і цілителя Пантелеймона, що в Нових Безрадичах. На чолі з настоятелем Сергієм Нечепоруком вони розповіли біблейську історію про народження Сина Божого. Присутні у залі стали свідками справжнього класичного вертепу. Театралізоване дійство супроводжувалося численними колядками та іншими різдвяними піснями. Церква адвентистів сьомого дня теж відгукнулася на запрошення та стала учасником різдвяної зустрічі. Ми, як церква адвентистів сьомого дня, віримо в те, що Христос прийде вдруге на нашу землю за своїми вірними дітьми. І ми бажаємо всім, щоб коли Він повернеться вдруге, ми з вами могли впевнено сказати: ось Він, Бог наш, на якого ми сподівалися. І Він спас нас. Окрім представників різних релігійних конфесій, своїми танцювальними та пісенними виступами радували і творчі колективи РЦКД. Бо сьогодні народився Бог.
Різдвяні зустрічі – явище унікальне. Його аналогів не зустрінеш на теренах нашої держави. Воно допомагає обухівським мешканцям консолідуватися і, незважаючи на різні віросповідання, почувати себе єдиним цілим. Юлія Варламова, Андрій Пугач, студія «Барт».